Чергова сесія Криворізької міської ради. Депутати розглядають нагальні питання. Раптово у залі з'являється начальник слідчого відділу Криворізької поліції з оголошенням. Зараз у вашій присутності, згідно вимог статті 278 Кримінально-процесуального кодексу України, буде проведена слідча дія. Вручення письмового повідомлення про підозру депутату Криворізької міської ради Морозову Юлію Олександровичу, який є присутнім та зареєстрованим в даній сесійній залі Криворізької міської ради. Органами досудового розслідування Криворізького відділу... Будь ласка, прошу дотримуватися тиші. Через декілька хвилин міський голова Кривого Рогу Юрій Вілкул прокоментує крики активістів, які обурилися намаганню правоохоронців вручити підозру пану Морозову так. Дорожньо-транспортна пригода сталася у грудні 2015 року. За версією слідства, легковик депутата підрізав маршрутне таксі. Одна з пасажирок маршрутки, літня жінка, зламала шийку стегна. Сам Юрій стверджує, на момент ДТП його машина була припаркована, а його самого за кермом не було. А він себе вигоражує, що він невиновний. Ну, ох собі суддя. Ми не знаємо, хто виновний. 84 роки старухи. І так покалічиться, і так на отрез відказується, і не поможе нічим, нічого. Це великий гріх. Про подію мені повідомили більш ніж за годину після того, як я сидів в будинку своїх батьків, займався реабілітаційними справами своєю дитиною, і потім, спокійно вийшовши з машини, я тільки тоді почув, що, виявляється, я є учасником якогось ДТП. Так, а чого я маю коментувати речі, про які я нічого не знаю, про які я нічого не чув і нічого не бачив? Через півроку слідства вручити повістку в суд депутату спромоглися саме під час сесії. Тому деякі депутати і вбачають у цьому політичне замовлення. Представники демократичних сил УКРОПу, БПП, Самопомочі та Сили людей спочатку заблокували трибуну, а потім взагалі вийшли із залу засідань і провели прес-конференцію. Деякі з присутніх сьогодні каналів і ЗМІ, вони продовжують ту ж саму політику, прямо зараз штампуючи ці замальовки про страшного злочинця Юлія Морозова, якому таки вручили підозру, який все те саме розповідає. Да? Тому воно ж все потім колись повертається, друзі, тому це ні в якому разі не погроза, це не від мене повернеться. Але реальність така, що окрім того, що ми журналісти, окрім того, що ми депутати, ми ще люди, да, всі. Тому давайте про це не забувати. Таким чином, правоохоронцям не вдалося вручити повістку. Депутат її не взяв, бо певен, що це політичне замовлення. Анастасія Фесюра, новини 9 каналу.